вас! Це проект «Успішні». Ми продовжимо шукати, де і коли починається успіх. Сьогодні я запрошу вас за лаштунки життя неймовірно творчої людини. Наш герой-художник, якого часто називають філософом, який виливає свої думки на полотні. Він об'їхав ледь не півсвіту. Найбільше захоплюється Індією, яку називає Україною у Сарі. Він завжди повертається у рідну державу, аби продовжити творити. Малює звичне і буденне, аби нагадати про забуте і важливе. Сьогодні історія успіху народного художника України Юрія Камишного. Сьогодні приїхала у село Городське Коростишівського району, аби на власні очі побачити, де живе і працює Юрій Камишний. Добрий день, Юрій. Добрий день. Боже. Ще разок. Ще разок. Цілуються двоє до пари. А третій що це ви? Звідки це ви? Ну, саме свіжу воду. Може хтось трапиться. Справді? Можете скуштувати. Боюсь. А це можна пити? Так можна пити? Не можна, треба. До речі, я боюсь пити. Облитися. Спробую. Треба пити на колінах, припадаючи до джерела водою, тоді обмін енергії йде. Серйозно? До речі, як і ходити по нужді по-малому, теж дуже корисно, бо виходять зайві токи, які ми накопичуємо під час зустрічі з небажаними людьми, політиками і тому подібне. Юрію, це сьогодні ви для нас так вбралися? І це декорація, чи так ви живете насправді? Сьогодні спас, маковій, так що мені поталанило з тим, що можна сьогодні відсвяткувати, то ще я вас зустріну. Спасибі. Покажіть, де ж ви живете, де ж ваші хороми? От саме на горі, бачите, як завжди кажу, це палац. Це хороми, так. Да. І навпаки, коли дуже багато поверхів і нема душі, то для мене це сарайчик. А це для мене, от як і пишу ці хатки і малюю, це для мене дійсно палаци простих великих людей, які поталанили мені придбати в обмін на картини, де я саме зараз і перебуваю, і творю, і люблю. Ціни, правильно? Так, це початок хати. І не даремно кажуть, що батьківщина починається звідти, і там вона, де твоя поповина закопана. І саме під цими порогами закопували поповини тих хазяїв, які жили і перебували в цій оселі на протязі життя. І, до речі, там же і ховали немовлят, які загинули до хрещення, яких не встигли в церкві похрестити, їх теж закопували перед порогом. І тому саме ще й невисокі ці на двері перекладинки, вони змушували гостя нахилятися, вклонатися не тільки господарям і цій хаті, а й тим, хто лежить під цим порогом. Про ваше мистецтво. Я бачу, що ваші картини для вас особисто не є настільки цінними, як для тих, хто є поціновичем вашого мистецтва. Вона в Бетну. Ну, як кажуть, всі чекають смерті. Можна я достану картини? Так. Це я навмисно. Це перевертаю, так, бо око призвикає, коли так. Оце сусідський будиночок, який я малюю. Ось сьогодні нема сонечка, отак вчора, ще з 11 до години дня, я малюю цей будиночок, вони мені кажуть, що ти все перемалював, наш будиночок не малював. Але я по своїй волі став. Це доріжка, по якій ви їхали, там джерело, тут Трипільська гора. І просто от ця хата, мабуть, ровесниця моїй хаті. І це посестри. Але я отак, де можу, перекриваю стріхою, бо там зараз шифер, який на моїй хаті. Це посуд вживаний, він не для краси, так правильно? Ні, так. Давайте я допоможу. Можна я вам допоможу? Так, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чи є в вашому домі, чи з'являється тут періодична жінка, яка наводить лад? Чи ви сам собі господар? Виходить, самому когось наймаєш, а в селу і ніколи, і гроші не потрібні, так що приходиться тільки на себе. Я от заздрю, що в минулому році був в Індії, в цьому Кулу, де Реріх останні 19 років прожив, то позаздрив, що в нього було до 20 слуг. Обслуги. І тоді він міг дійсно працювати, малювати і робити наукові справи. А що ви нам заварили? Джерельна вода і трави. Ось навіть Петрів батіг, м'ята. Пахне фантастично. Так що все чарівно. Я вже причарувався, ще залишилось вам. Хати пусті ще є. Що з нами буде після цього чаю? Буде вам щастя. Спасибі. Пішли.
колись соромився, а зараз я вважаю, що замість пластика можна додати сюди натуральні речі з Індії. Це кожного року привожу якісь нові скульптурки, нові якісь чарівні речі і доповнюю свій український побут, бо земля одна, Бог один, і культура нібито отак всесвітня одна, але от я їх поєдную і одна одну якось доповнює, збагачує, і для мене це є витоки пошуків істини в цьому ж світі. Ви вірите? У що ви вірите? Вперше, мабуть, в милосердя, в красу людської доброти, милосердя. Ось. А до Бога мене дуже далеко. Я кажу, знаєте, може слова переростуть в якість, бо мені хотілося дуже вірити і більше вірити, ніж мені це вдається. А по-перше, те, що поруч, в те, що я знаю, той Бог, якого я знаю, це любов. Любов не то, що до жінки, а любов до гарного, до допомоги ближньому, допомоги страждущим, допомоги тому, хто спіткнувся, хто потребує. І ніхто не потребує так любові, як людина, яку ненавидять. Який поганий, який неможливо полюбити. Може, її неможливо полюбити тільки тому, що ніхто не любив, і вона саме і потребує цієї любові. Оце і є єдиний Бог, якого я знаю, якого я можу засвідчити, що він є. То ви молитесь? Ну, а як же ж? Намагаюся. Те, про що ви говорите, є в основі багатьох релігій світу. Ви можете себе назвати чи християнином, чи буддистом? Ну, я більше християнин, але мені здається, що називати чимось, треба бути на 300% таким і сповідувати і пости, і дотримуватись суворих всяких настанов. Мені це не вдається. Ось, але все одно я вважаю себе християнином. Хоч вважаю, що Бог один і релігія в світі одна. І це як і політики, як і люди. Бог один, і в світі одна політика, одна любов – це доброта, добра людина. І дві нації в світі – погана людина і добра людина. Всі дві національності, все. Вперше в хаті, яка вже є музеєм, і при цьому жива, бо в ній є життя. Як багато часу ви проводите в цій хатині? Чи реально тут живете, чи лише для нас тут? Робите вигляд. Ніхто не вірить, кажуть, що тут музеї, та ви тут ще й живете. А взагалі, що весь світ, це є музей. Але саме в цьому місці я зібрав ті речі, які милі моїй душі, моєму серці, моєму оку. І кожного разу не втомлююся дивитись на ці кринки, на ці чарки, на ці шафи, на ці ікони. Бо це є моє життя і саме таке, яке до мене рідне. От люблю Індію, але воно все чуже і не наше. А саме тут я перебуваю серед своєї батьківщини, серед різних речей, які робили мої предки, робили мої родичі, мої українці. І саме те мене надихає, і я ще маю можливість не тільки малювати, як на своїх полотнах, а ще й вживати їжу, страви, напої саме з цих кринок, саме з цього посуду. І воно і око милує, і душу, і тіло насищає. Просто кожного ранку і ввечері встаєш і радієш. Там місяць зазирне віконечко, освітлить ці краєвиди, ці стілечки, стільчики, ці прядки. Ось, потім сонечко, потім похмуро, потім чарівні люди зайдуть до мене. І все це є музей речей Всесвіту. Два слова про картини, які довкола вас. Вони тут живуть прямо на ліжку у вас. Да, це народжені цього літа. Що це за картини, яка історія? Ну, це нові картини, які я привіз з українсько-індійської землі, з Індії. Ось, і українські. Вони тут стоять, бо я їх весь час домальовую, думаю над ними, працюю, інколи сумую, бо дуже багато помилок бачу, домальовую. Оце горобці, які разом зі мною оселилися в цій хаті, бо кажуть, горобці живуть тільки там, в тих оселях, де живуть люди. Це дуже цікаво. Чому? Я не знаю. Вони повинні лякатися, але отак вони на мене сваряться, щоб я не визирав з віконечок, яким заважаю пташенят готувати, чи щоб не виходив з дверей, бо їм заважає. Але ми
ними якось домовляємося, і вони мене дуже тішать по ранкам, коли я один, вони якось нагадують про життя, що я не тільки тут особисто, а й з ними. Ось ми перемовляємося, і отак в ознаку любові і визнаності до них, і так, як я їх люблю, я їх і малюю. Це вже другі гребці, але мої. Мій паркан, який ви вийдете на вулиці, побачите, як сільські люди, коли мені його робили, казали, не кажіть, що це ми його робили, бо він дуже бідненький, бо людям буде соромно казати, що це вони робили, бо це коров'ячий паркан. А мені він подобається, бо він простий, я люблю прості речі. І гриби, які в минулому році виросли саме під час дощів на моєму паркані. І отака суміш. Мій гробець, мої гриби, мій паркан, мій город, до речі. І будиночки моїх сусідів. Але я кожного разу малюю сучасні будинки, я знаю, що вони були під соломою, я їх перекриваю. Інколи це ображає хазяїв. Ось, і над ними, подивіться, зараз вийти на вулицю, подивіться дерева, вони в вигляді козаків. І це дійсно, особливо, коли над Червоною горою, яка тут поруч, запалюється місяць, і вони йдуть в вічному строї, нібито ще, і воно дійсно, вони ще захищають нашу країну на сході. А з якою метою ви творите? Для кого ви це робите? Хочеться, щоб в світі було більше краси, примножити щось красиве, гарне. І не тільки, щоб воно було якесь прекрасно в формах і по кольорам, а я сповідую те, щоб мистецтво була думка, була філософія, була мудрість, бо, як я вже багато казав, що людина мистецтва то є не тільки слова, не тільки фарби, не тільки звуки, не тільки поезія, не тільки танок, а й щось те, що ти викликав в цьому житті, що ти знайшов, і які результати ти домігся знайти в книгах, в мистецтві інших. І що саме головне, дорожче для тебе, і що ти хотів би повідати людям не тільки своїм мистецтвом, творчість свого профілю, чи ти художник, чи ти поет, а й те, що ти здобув, тобто винайшов, саме найголовне, засоби, як дійти до істини, як дійти до добра, до милосердя, до того ж самого Бога, до самого головного. І це є дійсно, можна назвати успіхом. Кажуть, картини для художника – це як діти. Чи легко вам їх відпускати? І чи є улюблено? Дуже складно. Хоч і вважають художників за жматів, які не хочуть розлучатися зі своїми картинами, от індійські, от як ти зможеш з нею розлучитися, коли ти повіз туди матеріали, склав, там, намалював, викликав, там це жертовність, не йти на океан, не лізти на ту пальму, не йти на дискотеку, а стікаючи потом малювати цю картину, потім ризикуючи, щоб її забрали на таможні, чи заплатити за неї, привезти на Україну, а здобути її ще в мої рами з тими індійськими речами, потратити на це стільки часу, любові, і колись, якщо в тебе раптово щось вийде, як з нею розлучитися, не знаю, бо в цих картинах саме я. Коли ти з нею розлучаєшся, ти втрачаєш якусь силу, ти стаєш слабкішим, ти втрачаєш себе. Я не правий, може, з цього, але я не знаю. Хай жмот, хай не знаю, але поки я живий, вони зі мною. Кожного художника по всьому світі є діти. Скільки ваших дітей творчих? Я не знаю, я не рахував. Це у Айвазовського, знаю, є точне число його картин. Скільки? 7 тисяч, чи що? А я свої не рахую, навіть не всі фотографую, лінуюся. Про що ви мрієте? Чого ви прагнете? Хочеться жити вічно. А в матеріальному плані? На матеріальному плані подорожувати. Господи, саме найкраще це подорожувати. Дарувати комусь подарунки. А про дружину? Когось радувати чимось гарним, але це все матеріальне. Повинно бути матеріальне, щоб забезпечувати когось духовним і себе. Люблю усамітнюватися. Коли ти з кимся, ти розгалужуєшся, якось стає незручно. Хоча я люблю сім'ю, люблю товариство, люблю людей, але все ж таки мені приємно перебувати на одинці, усамітнення. Мені здається, коли буде багато дружини, багато сім'ї, то я не можу по-іншому. Це мої риси. Я заздрю тим, хто може жити в багатодітних сім'ях. От якось кожного вечора бігти всю сім'ю, ходити за ручку з дітьми і з дружиною. У мене це не виходить. Я це не перекреслюю, але не можу. У мене інше. Я лаю себе за це, але по-іншому не можу. У вас був подружній досвід? Ну, а як же? Була дружина, одеситка.
Вона зараз живе в Індії, хочу сказати, в Одесі. От, і дочка є, живе окремо. А скільки років? Дочці? 35. На, вже багато. У вас, можливо, онуки є? Ні, ще нема. Ой, я такий несумнівний, мені так соромно. І це знову про успіх. Просто успішна людина, мені здається, повинна бути усьому. А у мене отак не склалося в сім'ї, тільки заради того, що я не зміг її, може, зробити. От в Житомирі є багато моїх колег, які мають сім'ї, мають дітей. Я їм десь заздрю, що вони можуть і малювати, і співати, і мати такі... Оце успіх сім'ї. А я отак наодинці не знаю, нічого не знаю. Ну, надію, ви не втрачаєте, я так розумію, дружини? Ну, а як же ж? Так, і по криші там. По криші? Я не нашкоджу, так? Да? Ну, так. От душі, так? Да? Ну, от серця. Хорошо. Нарешті спромігся змалювати не тільки далекі країни, а й те, що поруч з мене, зі мною, парканчик з цими квітами моїх улюблених сусідів, хата пана Григера. Ось, і ці квіти, вони, і дійсно, філософія в усьому. Подивіться, їм мало місця, красі і любові на одному подвір'ї. Вони пронизують цей паркан і йдуть на зустріч гостям, які приїжджають до Городецького, простягують свої гіллячко, свої листочки, свої обличчя і не соромляться, і не шкодують, і дарують свою красу не тільки добрим людям, а й поганим. Вони не перебирають, вони настільки щирі і прекрасні, що вони не вибирають серед людей тих, кому можна дати, кому не можна дати. Тобто, як яблуня дарує свої плоди і грішним, і негрішним. Це про те, що треба у живого, тваринного і квіткового світу, квіту вчитися милосердю, добру і любові. А окрім того, це красиво. Мистецтво. Написання картин для вас – це робота чи хобі? Чи чекаєте ви музу кожного разу, чи це робота? Встав і пішов працювати, а муза нас доганяє. Для мене переважно це любов, для мене переважно це муза. Тому що Чайковські і інші великі люди, вони не чекали натхнення, вони вставали 9-7 ранку. І Мікеланджело також, вони просто вставали до станка і працювали від рання до сутінок, не чекаючи, поки там прилетить муза. Ого. А я трішки от, лінкувати, я малюю тільки тоді, коли мені гарно, приємно і хороше на душі. Я міняю свої картини на подорожі, ось, міняю на оцю хатку, де ви бачили. Так що можна сказати і так, я цим живу. Я щиро скажу, за рік мене купили тільки 3 картини. На загальну суму десь 7 тисяч гривень. За рік. Народний ти чи народний, а життя бере своє. А ще треба вміти користуватися тим, чиїм вміла хазяйка готувати, не вміла продавати. Може й тому, так. Ви колись розповідали, що був період, коли ви підробляли, знімаючи весілля у якості оператора. Чи підробляєте зараз? Ні. Чим тільки не підробляв в цьому житті, навіть раків продавав, чеканки робив дінділям і в армії, і після того. Ось, і от тому зосередився тільки на живописі. Живете, значить, мусите їсти щось. Чим харчуєтесь? Як
справді кажу, що Бог пошле. Бо колись в дитинстві дуже любив поїсти. Взагалі, чоловіки, ми всі підтверджуємо, користуємося цим правилом, що пульс до серця чоловіка через його шлунок, і це факт. Але якось мені вдалося пережити це, бо так холостякуючи, подорожуючи наодинці, мені прийшлося якось втамувати, вгамувати, якось так, щоб воно вщухло ці інстинкти, і замалим. Аби що було, аби не було якось голодно в шлунку, ось, і навіть в Індію беру просто літрова кружка, я і там одним кипятильником, воно мені індуси дуже дивувалося, сер не виходить з номера, тільки там не етюди, а не йде в кафе, не йде в ресторан, до номера нічого не замовляє, а живий. Що він там харчується, навіть делегації ходили індуси, дивитися, що в мене там таке, чим я годуюсь. І знайшли в мене цю кружку, в мене знайшли кип'ятильника, потім перці лежать зелені, там помідори. Ось, а взагалі в цій кружці я і чай, і каву, і овес. От в основному овес, а головне, що найдешевше в Індії, і просто, і дуже швидко готується хліб, яйця і тому подібне. Каша вівсяна чи що? Так, от просто овес залив. Інколи мівіну, магі, а взагалі просто мені на старості років, скажу так, ну, шкода часу готувати. Я б міг би і там робити якісь трави, і борщі варити, але, ну, я не знаю, чомусь мені хочеться готувати якусь духовну, душевну, історичну їжу і харчуватися, чи втрачати час на кухню. Останнє питання. То де ж оце все щастя починається? По-перше, батьки, доля, гени, так би мовити, ще й вище, це Всесвіт, це Бог. А потім виховання. Дуже багато залежить від того, що в тебе, що, чому тебе навчить оточення, твої батьки, твої сусіди, твої родичі і школа, держава, політика. Це дуже важливо, що ти вкладеш в того, хто народився в твоїй державі, в твоїй сім'ї. Дуже багато від виховання залежить. Але саме головне, все ж таки гени, від кого, від якого роду племені ти прийшов в цей світ. Як Ольжич називав нас, українців, мої мальовані предки. От уявіть собі, що я художник, що ви художник? Бо ми від мальованих предків. Уявляєте собі, не тільки зробити для вечері цей посуд і здивувати нас, от своїх потомків, а й розмалювати його. Розмалювати їм багатими кольорами. І коричнева, і червона, і чорна. І прорізати там. І як називав Ольжич, будучи художником, митцем і людиною, що ці мої мальовані предки. Так що ви такі йдуть от з цієї Червоної гори, ось з наших трипільців, з нашого минулого, яким ми поділилися тією самою моєю улюбленою Індією, і до сьогодення. Оце плекати, це дарувати, це відчувати, це є велике щастя, і звідти воно йде. А взагалі, якщо бути чесним, то ніхто не знає, звідки воно починається і де воно не кінчається, а куди воно подовжується, як я кажу, от, спробуйте собі уявіть безкінечну пряму. От наодинці з собою, отак там, хто на печі, хто в кріслі, от уявіть собі пряму, яка не має кінця. От як то є, може бути. Може, лента Мьобіуса, воно завертається, але все одно за цією лентою теж щось повинно бути. Не має мати бути меж. Ось, тому я не знаю, звідки воно тече, звідки починається. Я здогадуюся, що це від моїх українців і предків, це для мене. А взагалі, звідки воно береться? І все, це доля. Це може є, оце пошла назва «Успіх». От то, що тобі поталанило, от просто впало на голову, але це ти не заслугував, це було закладено природою в тобі. І ти просто от відкрив цю шафу і вийняв, що там було. І це не твоє, це чуже, але треба подякувати Богу і долю, що ти її маєш. Спасибі вам і долі, що ми сьогодні мали щастя вас дякую. Чути. Спасибі. Після спілкування із дивовижним Юрієм Камишним, побувавши у цій столітній хаті, у цьому прекрасному місті, щось дивне сталося із нашою знімальною групою. Кожен з нас запитав себе, хто ми, звідки, який сенс того, чим ми займаємося. Чи вдалося нам розкрити Юрія Камишного? Звісно, ні. Ми навіть не зазирнули ось таке вікно, лише малесеньку шпаринку його життя. Спасибі, що ви сьогодні були з нами.